Хмельничанка Ольга, яку ми зустріли в одному із дворів у центрі міста, каже, у них немає безпритульних собак, за винятком однієї. Там на 67-му домі живе собака, і вона стерилізована, і вона ніби других уже не пускає. У місті є стерилізатор комунальної власності, де тварини можуть перебувати від 10 до 14 діб. Якщо ж собаки великі та агресивні, назад на вулиці міста їх не відпускають. Вони залишаються у стерилізаторі, розповідає завідувач Олег Кошовий. Станом на зараз тут перебуває біля 200 собак. Зараз у нас знаходиться на двох частинах притулків, бо в нас ще є громадська організація «Врятуй життя». Притулочок, то разом більше 300 собак. У нас як такого притулку немає, у нас притулок стерилізатор. Тобто відлавлюють, стерилізують і відпускають. Но ті собачки, які в спадщину нам дісталися тут, їх було тоді на той час біля 150, то вони так у нас і лишилися. Це ті собаки, які були після ДТП, травмовані, хворі. Майбутній притулок для тварини розташовується на вулиці Заводській, 165. Цю ділянку площею понад 8 гектарів виділили ще у 2016 році. Василь Новачок пояснив, чому будівництво розпочали тільки у 2021-му. Має достатню віддаленість від приватного житла. Власне, проблема в тому, що оскільки земельна ділянка віддалена, вона має такі проблемні болотясті ґрунти. Попередні роки ми підготовували ділянку під забудову, завезли велику кількість глини і упорного будівельного сміття. І також минулого року забили палі. Цього року передбачено 2 мільйони гривень. За цих 2 мільйони гривень ми розпочали будувати адміністративну будівлю. Підрядник Олександр Швед запевняє, у цьому році мають повністю завершити зведення адмінбудівлі. З наступного року перейдуть до оздоблювальних робіт. Я думаю, що до 1-го, може 10-го листопада ми закінчимо будівництво коробки, закриємо її, щоб воно могло нормально зимувати. Для завершення адмінбудівлі потрібно ще мільйон гривень, говорить Василь Новачок. Тут, окрім адміністрації, облаштують кухню, ветеринарний блок та приміщення для персоналу. Та цей притулок не вирішить проблему із безпритульними тваринами в місті, додає чиновник. Максимально тут зможуть розмістити 450 собак. А у Хмельницькому, за різними підрахунками, налічується від 3 до 6 тисяч собак. Притулок робиться не для того, щоб просто їх забрати, притулок для того, щоб забрати великих агресивних. У наступному році планують почати будівництво вольєрів для тварин, а до кінця 2022 року при достатньому фінансуванні обіцяють запустити притулок та забрати собак із стерилізатора. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.